У цьому році учні загальноосвітніх навчальних закладів не матимуть можливості відпочити і оздоровитися у пришкільних таборах, які у зв'язку з карантинними заходами працювати не будуть. Коли стартує оздоровчий сезон у заміському таборі «Біле озеро», також гарантовано сказати важко. Попередньо для відпочиваючих він планує відкрити свої двері з 1 липня, але знову ж таки, як дозволить ситуація. Тому сьогодні у районі міркують над тим, як і чим зайняти дітей у літній період, щоб канікули були веселими і цікавими. Всі бібліотеки, всі клуби, будинки культури, секції, спортивні секції, спортзали, школи, вся ця інфраструктура у нас буде працювати влітку щоденно. Гуртки, спортивні секції безпосередньо працюватимуть на території місцевих рад. Туди виїжджатимуть спеціалісти. А до місць проведення конкурсів, змагань, культурних заходів буде організований підвіз дітей. Зараз напрацьовують узагальнюючий план заходів і розробляють графіки роботи гуртків і секцій для кожної місцевої ради.